Як ви думаєте, друзі, що технічно дуже важливо уміти для того, щоб полювати реалістично? Це градієнти. Ви маєте уміти робити плавні переходи, а головне – контрольовані переходи. Тобто, якщо вам потрібно зробити перехід якийсь від світлого до темного пів сантиметра, значить ви мусите контролювати цей процес і мусите знати, як зробити саме пів сантиметра, а не 10 сантиметрів. Пів сантиметра, а не жодного переходу. Те саме стосується і колірних градієнтів. Ви маєте знати, як проконтролювати свої градієнти. Як зробити таким чином, щоб градієнт почався там, де ви цього хочете, закінчився там, де ви цього хочете, і мав фокус розмиття такий, як ви цього хочете, а не такий, як хоче акварель. Так, як вона захотіла потекти, так вона і потекла собі. І якщо контролювати це не можете, контролювати це не вмієте, то до того етапу, поки не навчитеся, про реалістичне малювання можна забути. Тому що реалізм в деталях і реалізм в контролі.